МОЗ повідомляє. Станом на ранок 12 жовтня в Україні 265 454 лабораторно підтверджені випадки COVID-19, із них 5015 летальних, 114 410 пацієнтів одужали. За добу зафіксовано 4420 нових випадків. Серед лідерів поширення місто Київ – 27 693 випадки загалом. Харківська область – 25 186, Львівщина – 22 788. За добу виявлено 85 нових випадків COVID-19 на Закарпатті. Загалом у 10 935 пацієнтів методом ПЛР підтверджено діагноз коронавірусної інфекції, 1076 із яких – медичні працівники, 622 – діти. Найбільше випадків у місті Ужгороді – 2177 загалом, у Тячівському районі – 1238 та на Ужгородщині – 905. У місті Мукачеві – 893, на Мукачевщині – 725, на Іршавщині – 722, 670 на Виноградівщині, на Хущині – 639, у Рахівському районі – 605, 552 на Міжгірщині, 551 випадок на Перечинщині, 484 на Свалявщині, 275 у Великобрезнянському районі, 268 на Воловеччині, 231 випадок інфікування на Берегівщині. За добовим приростом найбільше підтверджених пацієнтів з коронавірусом на Ужгородщині – плюс 34, на Тячівщині – плюс 12 та на Рахівщині – плюс 10 нових випадків. Загалом 5587 закарпатців, один за добу із підтвердженим коронавірусом, одужали, 320, на жаль, померли, без летальних випадків за добу. Станом на ранок 12 жовтня в області проведено 96 334 дослідження COVID-19 методом ПЛР, 282 тести за добу. За даними МОЗ, в лікарнях із підтвердженим діагнозом COVID-19 та із підозрою наразі перебувають 19 404 пацієнтів. У міністерстві також підкреслюють, комп'ютерна томографія та рентген внесені до ковідного пакету. Якщо є відповідне направлення сімейного лікаря або лікаря, що лікує, то громадянам ця послуга надається безоплатно. Якщо ж за цю послугу вимагають гроші, необхідно залишити скаргу, зателефонувавши у контакт Центр Національної служби здоров'я України за номером 1677 або залишити офіційну скаргу на сайті у розділі «Громадянам».